Попередньо мирне населення. Хоча є інформація, що там, можливо, є і військові, але ще жодне тіло ми не підняли з землі. Це що стосується Ізюма. Близько 50 осіб на території Харківської області, цивільних, які були знайдені за цей тиждень. Ми не говоримо про масові захоронення, які нам ще придеться тіла звідти підняти. На жаль, це схоже на кривавий серіал після Бучі. Ми бачимо картини і в інших деокупованих регіонах нашої держави. В Ізюмі знайдено на сьогодні 450 загиблих людей, захоронень. Але є ще окремі захоронення багатьох людей, закатованих людей, цілому сім'ями в тих чи інших, на тих чи інших територіях. Це місто Куп'янськ, в місцевому медичному коледжі навчалося 6 громадян Шрі-Ланки. Із цих 7 громадян 6 не знають англійську мову, один англомовний. І от коли ворожі війська зайшли в місто Куп'янськ, вони намагалися вийти до міста Харкова. Не встигли це зробити, окупанти їх затримали і відвезли в місто Вовчанськ. Зараз ці громадяни Шрі-Ланки знаходяться в місті Харкові, в безпеці, дають свідчення. Ну, по-перше, їх психоемоційний стан викликає занепокоєння, тому що вони перелякані, вони над ними знущались будь-яким чином. 40 слідчих національної поліції, 10 криміналістичних лабораторій, представники медичної експертизи на територію масового поховання наших громадян, приблизно 445 на даний момент там поховань, характери тілесних ушкоджень, причини смерті будемо вже встановлювати. Це робота, зразу скажу, не на один тиждень, це кропітка робота, відповідна техніка підійшла, це ескаватори, автомобілі, трупи, ви розумієте, ці тіла зариті були там ще з березня місяця. Поруч зі мною, я звертаю вашу увагу, це ціла сім'я, це молода сім'я. Батько 88-го року народження, дружина 91-го, їх маленька, донечка 2016-го року народження і їхні батьки. У нас є свідчення місцевих людей про те, що вони всі загинули внаслідок авіаудару, скоєного літаками військової армії Російської Федерації. Велика кількість відповідно дітей. Є тіла із зав'язаними руками позаду. Кожен цей факт буде розслідуваний і надана належна права цьому оцінка. Але відповідно це лише може свідчити, що дійсно світ має визнати, що це дійсно факт геноциду нашого там українського народу. Наші слідчі дії пов'язані з ексгумацією тіл. Щодо кількості, наявні оперативні дані, які складають 500 захоронених цивільних осіб у даному місці. На теперішній час у зв'язку з великим обсягом та процесуальною складністю процедури нами, ну можете порахувати, може тіл 40 ексгумовано, це максимум. Метою слідчої дії є вилучення тіл, фіксація можливих наслідків насильницького спричинення смерті та направлення для проведення судово-медичної експертизи для більш детального огляду.